в Україні. Час оглянути найголовніші новини на цю годину. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Один український військовий загинув на сході минулої доби. Ще двох поранено. Обидва бійці у стані середньої тяжкості. У штабі повідомили, що один із армійців підірвався на вибуховому пристрої. Минулої доби ворог здійснив 11 обстрілів, атакував на Луганщині. Поблизу Новозванівки вів вогонь із заборонених мінометів 120-го калібру, а також протитанкових ракетних комплексів. Неподалік Новотошківського ворог із безпілотника скинув на українські позиції гранату. Три ворожих обстріли зафіксували вже сьогодні. ООН звернулася до Росії через зникнення людей у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, закликали припинити незаконну практику насильницьких зникнень. Таких випадків ООН зафіксували 43. Це 39 чоловіків і 4 жінки. Усіх їх катували, щоб змусити давати неправдиві свідчення. Також в ООН звернулася до Росії з вимогою з'ясувати долі всіх людей, зниклих безвісти в ОРДЛО. Володимир Зеленський прибув до Вашингтона з дводенним візитом. Зустріч із президентом США Джо Байденом відбудеться завтра. Зокрема, обговорюватимуть безпеку, реформи та боротьбу з корупцією в Україні. 2 вересня український президент проведе ряд зустрічей у Каліфорнії. США остаточно вивели війська з Афганістану. З аеропорту Кабула вилетіли останні військові літаки. Евакуацію американських громадян і афганських біженців завершено. Талібан повністю встановив контроль над литовищем. Місія США тривала в Афганістані протягом 20 років. Війська ввели після теракту на башти-близнюки. За цей час загинули майже 2,5 тисячі військовослужбовців і мирних жителів США. Понад 20 тисяч солдатів поранили. Завдяки цій військовій місії ліквідували Усаму Бен Ладена і багатьох його поплічників з Аль-Каїди. І це нам дорого коштувало. Ціна склала 2461 загиблий військовослужбовець США та цивільний, а також понад 20 тисяч поранених. На жаль, це включно із 13 солдатами, яких убив минулого тижня терорист-смертник ІДІЛ. Євросоюз і далі відгороджується від Білорусі парканом. Услід за Литвою. Високу колючу загорожу зводить і Польща. Яка ситуація на кордоні і яку відповідь режиму Лукашенка готує Євросоюз, розповість наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька. Уже майже місяць ці афганці живуть просто небо на кордоні Польщі та Білорусі. У них немає їжі, води та навіть доступу до туалетів. Ці люди втекли з країни ще до приходу талібів. У Білорусі вони отримали візи і сподівалися попросити притулку в Євросоюзі. Але Польща відмовилася їх прийняти, бо у біженців при собі жодних документів. На нашу думку, ці мігранти перебувають за межами Польщі. Вони на білоруському боці. За законом, вони не біженці. Вони економічні мігранти з Близького Сходу, яких спеціально привезла в Білорусь мінська влада. Хоча ігнорувати знедолених людей Варшава теж не може, тим паче, що частина з них зараз серйозно хвора. Кілька разів із польської сторони намагалися передати гуманітарну допомогу мігрантам, але білоруські прикордонники усе розвертають. Ось кадри, як із базовими продуктами для нещасних намагався проскочити один із польських депутатів. Я намагався підбігти якомога ближче до них. Усього зробив 3 забіги і щоразу підбирався ближче, але і прикордонників ставало щоразу більше. Щоб не допустити незаконного перетину, Польща зводить високий паркан з колючого дроту. А на охорону місцевості перекинули близько 2 тисяч військовослужбовців. За кілька останніх місяців у десятки разів збільшилася кількість біженців з Іраку та Афганістану, які намагаються потрапити до Євросоюзу. Маємо справу зі спеціально підготовленою провокацією режиму президента Лукашенка. І ми змушені захищати свій кордон у відповідь на ці дії. Лукашенко наказав прикордонникам більше не зупиняти біженців, які прямують до Європи через Мінськ. Це його відповідь на санкції, які ЄС запровадив після торішніх виборів у Білорусі та жорстокої розправи тамтешньої влади над опозицією. Брюссель же вважає дії Лукашенка шантажем і обговорює нові санкції. Маємо надіслати чіткий сигнал не лише Білорусі, а й кожному диктатору, який вдаватиметься до такого інструменту, як міграція проти Євросоюзу чи будь-якого члена блоку. Цей метод не просто недієвий, він викличе сильну відповідь.
Литва пропонує додати до санкційного списку тих білорусів та компаній, які допомагають мігрантам незаконно перетинати європейський кордон. Навряд чи прикордонний конфлікт із Білорусію вирішиться найближчим часом, адже після приходу Талібану до влади в Афганістані наплив біженців із країни лише зростатиме, а кінцева мета більшості – потрапити саме до Євросоюзу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Примусової вакцинації для освітян в Україні не буде. Таке пообіцяли у МОЗі. І додали, є постанова Кабміну, яка чітко регламентує, у яких випадках може працювати заклад освіти. На тепер щеплення від коронавірусу отримали майже 30% освітян. Водночас, якщо регіон не перебуватиме у зеленій зоні, то заклади освіти зможуть працювати за умови наявності щеплення у щонайменше 80% працівників. Кількість хворих на коронавірус стрімко зростає на Західній Україні. На Прикарпатті в лікарнях вже навіть не вистачає місць у реанімаційних відділеннях. Жанна Дучак розкаже докладніше. До приймального відділення Івано-Франківської обласної інфекційної лікарні швидка привезла з Тесмениці літнє подружжя. Медики підозрюють, обоє хворі на ковід. Хворий є тяжкий, потребує оксигенотерапії, інтенсивного лікування, супутньо має інсульт, що усугублює загальний стан. Але в реанімації місць немає. Відділення переповнене. Тож чоловіка терміново відправляють до іншої лікарні. Медики розповідають, за останній тиждень фіксують різке збільшення кількості хворих на ковід. 9 швидких протягом півгодини приїхало в нашу лікарню, де ми госпіталізували пацієнтів. Половина з них знаходиться зараз у нас в реанімації. Тиждень назад у нас було в лікарні 14 таких хворих, зараз 65, як я вам сказав, за 5 днів. Наразі лікарня заповнена більш ніж на третину. Але якщо такі темпи збережуться і надалі, кажуть медики, то за тиждень-два всі 170 місць будуть зайняті. Тепер ми бачимо, останні дні вже було і 60, і чуть 80, тобто тенденція йде до збільшення кількості. Якщо у липні не було пацієнтів таких, то зараз по одному, по два, а останні дні вже і по три, і по чотири пацієнти госпіталізовуються. В Івано-Франківській міській лікарні зараз 30 пацієнтів, із них в реанімації двоє. Різке збільшення кількості ковід-хворих на Прикарпатті медики пов'язують із новим штамом – Дельта. Івано-Франківщина, Львівщина та Тернопільщина нині в лідерах серед областей за кількістю виявлених випадків. Дельта-вірус в 1000 раз є заразнішим, і концентрація вірусу в крові в 1000 раз більша, ніж дикого штаму того 19-го ковіду. Серед головних симптомів – шлункові розлади, головний біль, нежить та чхання. Пацієнти часто сприймають їх за ознаки алергії чи отруєння. Якщо весною кожен симптом, який з'являвся в наших пацієнтів, люди підозрювали в себе коронавірусну інфекцію, на сьогоднішній момент це все навпаки. Люди думають, що в них або алергія, або звичайна ГРВІ. І уже коронавірусну інфекцію пробує підозрювати наш терапевт. До того ж, медики звертають увагу на дуже короткий інкубаційний період нового штаму – до 3 днів, а також на швидке його поширення та заразність. Жанна Дучак, Зноя Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. 30 кілометрів на годину. В Парижі запровадили нове обмеження швидкості для автомобілів. Так сподіваються покращити безпеку дорожнього руху та знизити рівень шуму у місті. Водночас обмеження не поширюється на об'їзні дороги. Також нове правило не стосуватиметься і окремих бульварів. Там водії зможуть розігнатися до 50 кілометрів за годину. Відеоігри лише на свята, вихідні та у п'ятницю. У Китаї дітям до 18 років заборонили використовувати гаджети для розваг. Пограти можна лише у вихідні та святкові дні з 8 до 9 вечора. Рішення влада ухвалила через збільшення залежності від гаджетів у малолітніх. Місцевий регулятор вже почав перевіряти, як розробники онлайн-ігор дотримують обмежень. Раніше дітям дозволяли грати до 90 хвилин на день, а у святкові дні – 3 години. Поки що це все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.